Доброго дня, шановні підписники каналу, шановні гості каналу. Сьогодні маємо таку чудову гідравлічну станцію, яку ми склали буквально за півтора годинки. Вчора вечором клієнт до нас зателефонував і замовив таку станцію по таких параметрах. Печок 8 літрів, електродвигун 2,2 кВт, електроуправління на 220 вольт. І така станція буде видавати 90 бар. Ну, так захотів сам клієнт. Такі параметри продуктував, і ми йому ось таку станцію зібрали дуже швидко. Такі станції дуже швидко збираються, тому що у нас є в наявності великий вибір печків, електродвигунів, насосів, фільтрів, які в системі стоять, електророзподільників, манометрів. Все є в наявності, тому ми швиденько взяли бачок, електродвигун, болти все докупи скрутили і повністю зібрали, і, як бачите, вже готова станція. Тому ми зараз чекаємо клієнта, і клієнт зараз прийде і буде її забирати. Вартість такої станції 15 500 гривень. Вартість буде впливати, звичайно, від електродвигуна, чим менше кіловат, він дешевший буде, чим менше бачок. Яке управління, чи механічне, чи електричне, це все впливає на ціну. Якщо у вас є потреба в якійсь гідравлічній станції, ви можете до нас звертатися, ми вам підберемо станцію по ваших параметрах, розрахуємо, з якою швидкістю циліндр буде виходити, заходити, чи це у вас гідромотор якийсь буде стояти. Тобто це все розрахунок є безкоштовний, ми це все в телефонному режимі за декілька хвилин робимо і вам все кажемо. Отож, дякую вам за увагу, що подивилися дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо щось звертайтеся. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.